На медової печери, щоб помитися, уже місяць гріють воду. Добрий день. А скажіть, будь ласка, у вас є гаряча вода? Ні, немає. Вже немає більше місяця. Як ви так без гарячої води? Ну, дідовським методом. Гріємо в тазику, полощимось, як ті, знаєте, неповноцінні гуси. Внука віддав до свекрухи. Через те, що води немає гарячої. А чому? Води ж немає гарячої, як з ними бавитись? Це ж не доросла людина. Біда цих будинків у тому, що вони не обслуговуються ТЕЦ-1. Зараз це єдина котельня Львівтеплоенерго, до якої вже тиждень подають газ. Тож мешканці Сихова і Франківського району воду отримали. Однак і мешканцям цих районів завтра можуть відключити воду. Львівгаз уже надіслав попередження Львівтеплоенерго. Львівтеплоенерго не має закупленого ресурсу газу для подачі гарячої води, чи для вироблення гарячої води. Відповідно, НАК «Нафтогаз», як прямий постачальник Львівтеплоенерго, не виділив необхідних обсягів газу, а станом на сьогодні ми взагалі не виділив ресурсу газу для виробництва гарячої води. Зараз борг Львівтеплоенерго перед Нафтогазом України – 105 мільйонів гривень. Коли його погасять, у Львівтеплоенерго не коментують, однак уже сьогодні ведуть переговори у Києві. Заступник начальника міського управління інженерного господарства Андрій Мончак в ефірі ток-шоу «Відверта розмова» заявив, в інших містах заборгованість ще вища. Однак лише у Львові газовики вдаються до радикальних дій. Не хотілося б, щоб в подальшому, власне, коли тільки робився виняток якийсь з теплопостачальних підприємств міста Львова. Це звичайно, що так. Хотілося б, щоб принаймні всі міста і всі теплопостачальні підприємства міст були принаймні в нашій державі в однакових умовах. Міський голова назвав відключення подачі газу змовою. Відключення взагалі, то що вони говорять, попереджають, я вважаю, що це терористичні дії. Хто спеціально до Дня Незалежності, до 1 вересня хоче створити людям проблему. Я зараз після нашої з вами зустрічі буду мати телефонну розмову з паном Триколічем, це заступник НАК «Нафтогазу», який, в принципі, ці питання курує. Я думаю, що ми ці дрібні питання вирішимо. Наразі Львівтеплоенерго запропонувало Нафтогазові заплатити 1 мільйон гривень. Цього мало би вистачити, щоб місто мало гарячу воду до кінця літа. У п'ятницю завтра будуть відомими результати переговорів Львівтеплоенерго і НАК «Нафтогазу України». Христина Шевченко, Олег Кухар. Головні новини Львова.